Папа Римський розсекретить архіви часів Другої світової війни раніше визначеного терміну. У них, зокрема, містяться матеріали про Голокост. Єврейські громади домагалися цього дуже довго. Деякі з них звинувачують тогочасного понтифіка Пія XII у тому, що не засудив Голокост. Зазвичай Ватикан відкриває доступ до своїх архівів через 70 років після завершення понтифікату. Та цього разу Папа Римський вирішив зробити виняток і не чекати 2028 року. Матеріали про перебування на посаді Пія XII розсекретять у березні 2020-го.